Салям алейкум, мир вам, а до миру ще дуже і дуже довго. І насправді ми не можемо передбачити, коли буде перемога. Не можемо навіть передбачити, окрім як в найзагальніших термінах, якою ціна цієї перемоги буде. Вже платимо ціну, і особливо гірку ціну платять ті, хто стають в'язнями Кремля. Право на життя, свободу, гідність, освіту, справедливий суд і свободу слова, і свободу самовираження – це засадничі права людини, ті, які дозволяють нам жити у повні. І саме ці права Росія систематично порушує в окупованому нею Криму і на інших тимчасово окупованих територіях. За останні 11 років право на свободу слова звузилося до небезпечної межі. І тут я, до речі, хочу підкреслити, що ми маємо це вираз «свобода слова» сприймати все ж таки як свободу самовираження. Бо не завжди свою думку людина висловлює словами. Це образотворче мистецтво, це музика, іноді навіть без слів. Це, зрештою, публічний жест, який може передавати твій настрій, твою думку, твій твердий намір, а може іноді і не твердий. А саме коли ми починаємо усвідомлювати, що від кожної і кожного з нас залежить маленька зміна, маленький вплив, які вкупі творять великі справи. В цьому сенсі українкам і українцям, усім, незалежно від етнічної, релігійної, іншої приналежності, дуже важливо знати, як люди в окупованому Криму творять спротив. І що таке мистецтво спротиву? І де тут головний наголос? Мистецтво спротиву чи мистецтво спротиву? Я гадаю, що обидва значення дуже і дуже важливі для нас. Ми маємо боротися за тих, хто не полишив свою боротьбу, попри обставини, хто шукав свободи проявитися і висловити свій протест. І як художник Богдан Зіза, про якого ви можете дізнатися із того, що тут написано, про якого ви можете дізнатися із публікацій. Але відчувається, що публікації і про Богдана Зізу, і про інших політв'язнів, і про тих, хто не є політв'язням, але все одно чинять спротив окупації, у нас малувато. Тому в мене до вас переконливе, в мене до вас велике прохання, а наскільки воно переконливе, це вирішувати вам. Не залишайте при собі те, що ви сьогодні тут дізнаєтесь. Навіть якщо ви не вперше про це чуєте, навіть якщо великих відкриттів не буде, знайдіть одну, двох, трьох людей, яким ви переповісте про те, про що сьогодні йшла мова. Богдан Зіза використав мистецтво там, де будь-який спротив небезпечний. І коли він обіляв синьою і жовтою фарбою, втім, за деякими свідченнями це були жовта і блакитна фарби, але я не дуже знаюся на відтінках фарби, адміністративну будівлю в Кизлеві, який нам більше відомий під назвою Євпаторія, це був акт, я не мистецтвознавець, але нехай це не виглядає, не лунає як блюзнірство, повірте, я цього не хочу. Це був перформанс чи гепенінг Олександра Барткова, сестра Богдана Зізи, підтверджує моє припущення. Це інтуїція, Саша. А ви нам потім розповісте докладніше. Отже, в сьогоднішній нашій розмові беруть участь сестра Богдана Зізи Олександра Баркова, Людмила Шевченко, координаторка Кримсос, Ольга Куришко, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим. Дуже добре. Оце є, до речі, приклад делікатного самовираження. Оплески показано, але вони не лунають. Так, нам потрібна тиша, щоб краще доходило ті слова. Тим більше, що одна з учасниць у нас сьогодні говоритиме через маску. Це кримсько-татарська мисткиня,
і авторка мистецько-просвітницького проєкту для сироти. Сирота це творчий псевдонім Богдана Зізи. І я навіть не знаю, як до вас звертатися, я тільки знаю, що шанованих жінок у кримсько-татарському середовищі називають ханум. Мисткиня ханум чи просто ханум. Мисткиня ханум з нами бере участь. І на зв'язку онлайн з нами звільнена бранка Кремля Ленія Умерова. Пане режисер, нам покажуть Ленія? Обов'язково до нас приєднається Ленія Умерова, і як тільки вона приєднається, ми надамо їй слово. Але тоді це трохи змінює наш сценарій, який і так уже був змінений після того, як я переговорив із деякими учасницями. І першою я тоді прошу висловитись мисткиню ханум про те, чому цей проєкт такий різноманітний. Можливо, це нашу увагу розсіє, може краще показати один предмет, як це, артефакт називається, та? І на ньому зосередити. Але ми тут бачимо і керамічний фес, і живопис, і оцей, я ще не вивчив цю фразу кримсько-татарською мовою. Так, тризуб. Так, і це означає туди, куди російський корабель мав вирушити. Чому ви вирішили саме в такий спосіб організувати цю виставку? Ми знаходимося зараз на виставці «Крим деколонізація». І важливою частиною цієї виставки є саме мій проєкт для сироти, присвячений Богдану Зізі. Адже історія політв'язнів, саме історія Богдана Зізи, вони безпосередньо допомагають деколонізувати історію Криму. Вони допомагають деколонізувати в тому числі історію кримських татар. Тому в рамках цього проєкту можна зануритись глибше в історію. Та сьогодні я говорю про Богдана Зізу і хочу розказати, чому такий проєкт став для мене важливим для втілення. Я почула про те, що зробив Богдан у 22-му році, та намагалася зрозуміти, як він це зробив, як він наважився на такого роду спротив. І далі сам проєкт почав вибудовуватись вже після знайомства з Олександрою. Олександра була повністю, ти була вся у розповіді про Богдана. Я сиділа і спостерігала і думала, як ви це все вивозите. Думала про те, як Богдан на це наважився, і, напевно, він розумів, що наслідки можуть бути жахливими. Намагалася поставити себе на місце Богдана і зрозуміла, що це було для нього просто надважке рішення, коли людина сплановано іде на крок, після якого може надовго опинитись в неволі, може втратити здоров'я, і ми знаємо історії політв'язнів, навіть життя. І у 2023 році, знову ж таки, з Крим СОС вперше вдалося зобразити одну з відомих робіт Богдана Зізи з зображенням хлопчика-сироти. Богдан є сиротою. І одна з його впізнаваних робіт – це саме хлопчик-сирота, якого він зображував десь в тих місцях, де міг би ховатись, безпритульне дитя могло би ховатись. Характерне зображення, ви бачите зараз от за моєю спиною, це хлопчик, який скрутився, бо йому або холодно, або він плаче, і він потребує допомоги. Образ сироти для всіх є універсальним в тому сенсі, що нам завжди шкода дитину, яка не може самостійно забезпечити собі побут, не має достатньо любові, і саме через цей образ Богдан промовляв до світу. Мене це дуже вразило, і тому я вибрала для цього проєкту саме цей образ. Вперше в 23-му році на Берлінському мурі з'явилось це зображення. І я хочу вам сказати, що Берлін – це дуже активне місто. Динаміка, з якою змінюється стріт-арт роботи на фрагментах Берлінського муру, дуже велика. І він вже мав би бути затертий, і на ньому вже мали би бути зображені якісь інші речі. Та дотепер на перетині чекпоінт Чарлі ви можете побачити, це зображення не постраждало. Можна дотепер побачити таку часточку того, що я хотіла передати проєктом в Німеччині.
Зараз у нас проходить всеукраїнський, завдяки співпраці з Кримсос, проходить всеукраїнський проєкт. Я здивувалась, адже не тільки іноземцям треба пояснювати, що Крим чинить спротив, що Україна чинить спротив, який в цьому є сенс, чому ми це робимо. Я почула та побачила, що і українці не занурені настільки, що вони розуміють правду про кримський спротив. Вони не знають бранців Кремля. Більшість з них не чула ані про Богдана Зізу, ані про інших політв'язнів. І тому я обрала саме його постать, яка дуже сильно була для мене резонуючою. Обрала його мистецтво для того, щоб тут, в Україні, у нас вже було більше, здається, 7 міст в цьому проєкті, для того, щоб розповідати українцям, ділитися з ними, надихати їх тим, що навіть тимчасово окупований з 2014-го Крим дотепер чинить спротив. Насправді потрібно про це знати. Насправді потрібно, що означає жовта стрічка, що означає АТЕШ, що означає Куреш і інші. Не просто слова, а явища у житті Криму, а в житті Криму це означає в житті України. Нехай частина наша зараз окупована, ми маємо бути єдині, і саме завдяки цьому, зрештою, перемога і пройде. А ви знаєте, що в Києві є шмат Берлінського муру? Я знаю, що його планували привезти, та не знаю коли. Стоїть біля німецького посольства давним-давно, там трошки, значить, графіті є. І от у мене така крамольна думка виникла. А у Києві змінять написи або малюнки на тому фрагменті Берлінського муру? Прошу не розглядати це як провокацію. Я розглядаю це як потенційний проєкт, який так. Я дуже радий. От Олександра Баркова була натхненницею вашою певною мірою. Я буду радий, якщо наша сьогоднішня розмова теж вас подвигне на мистецький проєкт. І саме в музеї Берлінського муру у Берліні щодня 2000, більше 20 тисяч людей можуть побачити цей мистецький проєкт для сироти про Богдана Зізу і не лише. З нами Ольга Куришко, вона дуже відповідальна людина на дуже відповідальній посаді з дуже відповідальною роботою. Вона представляє постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим і, звичайно, практично все, що відбувається в Криму і довкола нього, є і відповідальністю пані Ольги, і результатом дій пані Ольги великою мірою. І так само ми знаємо, що представництво, і ви особисто пильно відстежуєте питання порушення прав людини в окупованому Криму. В 2025 році відбулися зміни. Які тенденції? Як схарактеризувати цей рік? До 5 хвилин. Дякую, пане модераторе. Після такого представлення я не можу не посміхатися, бо я перед тим, як відповім на питання, хочу привітати свій рідний Кримсос з реалізацією цього проєкту і подякувати мисткині Анум за таку чудову виставку. Я тут вперше, і я думаю, що я повернуся, щоб мати більше часу проглянути її. І, власне кажучи, після повномасштабного вторгнення тенденція стосовно порушень прав людей на тимчасово окупованій території Крим, вона змінилася, і за нашими оцінками вона, на жаль, змінюється суттєво і в набагато гіршу сторону. Якщо до 2022 року ми говорили про політично вмотивовані переслідування за певними, як ми говоримо вже в своїй бульбашці, класичними статтями, і ми мали доступ хоча б до рідних, ми мали можливість прокомунікувати або дізнатися підстави для переслідування, то після 2022 року ці можливості суттєво обмежені з декілька причин. Перше – це відсутність фізичного доступу. Була зруйнована адміністративна межа, не діють КПВВ, і для того, щоб фізично доїхати до підконтрольної території України, треба їхати через територію третіх країн. Друга складова про те, що Російська Федерація почала вкладати дуже багато ресурсів в те, щоб обмежити доступ
інформаційний до висвітлення подій, які відбуваються на території окупованого Криму. Я думаю, що як люди, які з цим працюють, ви знаєте про те, що, наприклад, Російська Федерація вводить інформаційну систему МАКС, і вона обмежує роботу Телеграма і інших месенджерів, через які була можливість дізнаватися певну інформацію. Друга складова – це про те, що відбуваються масові залякування рідних через те, що немає обмежені ресурси, обмежена можливість дотягнутися до цих людей, а вони там перебувають, і коли затримують когось із рідних, відбувається залякування іншої родини, яка не може про це відверто комунікувати, боячись наслідків, які можуть бути для людей. І третя складова – Російська Федерація почала використовувати інші статті для переслідування, які вона до цього не застосовувала. Були внесені зміни в законодавство як кримінальне, так і адміністративне, яке передбачає ще більшу кількість підстав для переслідування. І наразі ці статті віднесені до категорій справ, які з обмеженим доступом. Це означає, що в реєстрі, наприклад, судовому, окупаційному, можна знати номер справи, але не знати, стосовно кого порушена ця кримінальна справа, знати статтю, наприклад, за державну зраду. І це нонсенс, коли Російська Федерація засуджує громадян України за державну зраду фактично Російській Федерації. Тому на даний момент ми якраз працюємо над тим разом з правозахисними організаціями, які тут присутні, над тим, щоб якимось чином звести цю інформацію. Ми вже готові виходити з новою кількістю тих судових справ, які зараз на території Криму порушені, які нам вдалося хоча б якимось чином ідентифікувати. То якщо раніше ми говорили там про близько 200 політичних в'язнів, про які ми точно знаємо, маємо там частину судових справ, розуміємо, за що їх затримано, то зараз на даний момент це вже більше 500 людей, частина із яких ми так званий інкомунікадо, коли ми маємо тільки умовну статтю, знаємо, що людину засуджено, але можемо, наприклад, не знати, хто це, або мати якусь фрагментарну інформацію. Тому так, Російська Федерація робить все більше для того, щоб той спротив, який на території Криму, знищити. Друга складова – колонізація так і залишається одним із пріоритетів Російської Федерації, бо вони переміщають громадян своєї країни на тимчасово окуповані території. І коли в мене іноземці питають, таке саме питання, що там в Криму? Коли держава-агресор анонсує і говорить, що ми збудуємо нове СІЗО на 1300 людей і реконструюємо ще одне місце утримання, ще додамо місць, то це прямий сигнал про те, що Російська Федерація не збирається зупинятися і буде просто ще більша кількість, на жаль, політичних в'язнів. Дуже важливо, коли ми запитуємо себе, а що там в Криму, щоб ми пам'ятали про запитання, а хто там в Криму, і знали цих людей, і в безпечний спосіб підтримували з ними зв'язок. Про безпечні способи у нашому обов'язково піде. А зараз я хочу сказати, що коли Ольга Куришко каже, якимсь чином, насправді в багатьох випадках вона має на увазі належним чином, тому що належним чином працює представництво, належним чином працює Кримсос. І якщо зараз, звісно, не все вдається, то на це є ті обставини, які поступово долаються завдяки вашій роботі. Всім вам велике спасибі. До нас приєдналась нарешті, і ми можемо її бачити, звільнена бранка Кремля Ленія Умерова. Ленія, ви чули зараз те, що говорила Ольга Куришко, те, що говорила мисткиня, чий мистецький проєкт не лише в Україні здійснюється, а і в Німеччині. І ми знаємо, що цьогоріч список політичних справ проти кримців виріс на десятки. І це не лише публічне знання, дещо, як ми почули, як ми знаємо, приховується. А ви знаєте, яку історію ви зараз хочете розповісти нам тут, у Києві?
Добрий день, друзі. Перепрошую за проблеми зі зв'язком, знаходжуся за кордоном. Чула частково, що говорила пані мисткиня Ханум, як ви її назвали, промову пані Ольги. І я з нею згодна, але хочу сказати, що попри 12 років окупації, попри все те, що відбувається з правами людини на окупованих територіях, всі репресії до наших громадян, люди все одно, в людей є запит на відновлення справедливості, повернення Криму. З історією Богдана я знайома ще з самого початку. Я просто пам'ятаю її в 22-му році. Це відбулося одразу після того, як ми повернули доступ до Бучі і Ірпеня, і як Богдан на це відреагував. Я не знаю, чи знав Богдан на той момент, що його чекає потім. І поки ми Богдана не повернемо, я так розумію, що ми не дізнаємося про це. Але я точно можу сказати, що я на той момент відчувала, бачачи цю історію. Я розуміла, це для мене було важливо, коли світ навколо горів, відчути цю підтримку з окупованих територій. І особисто для мене це була віра в те, що українці навіть на окупованих територіях, попри всі складнощі і репресії проти людей, все одно залишаються українцями. Потрібно розуміти, що в нас не одна така історія. Їх дуже багато. Ірина Горобцова, волонтерка, яка з Херсонської області, яка допомагала людям. Це теж супротив. Ірина Данилович, журналістка, яка викривала злочини росіян на окупованих територіях і в Криму безпосередньо. Галина Довгопола – це старша жінка, пенсіонерка, жіночка з міцним характером, яка не змирилася з окупацією і нагадувала росіянам, де їх місце. На жаль, росіяни її забрали, посадили у в'язницю, катували її і дали їй 12 років ув'язнення. Жінки 70 років, і коли вона вийде, чи зможе вона вийти з в'язниці? Уявіть, який це вік. Останнім часом з Криму приходять дуже багато інформації про те, що арештовують все більше і більше людей. Я знаю особисто випадки декількох жінок, які наразі не можуть бути публічними з міркувань родини і безпеки, коли росіяни роблять абсолютне безчинство і намагаються завернути це бюрократичний фантик. Все, що потрібно зараз нам знати як суспільство про окуповані території, це те, що там досі залишаються люди, які за стільки років, за майже 12 років окупації, досі продовжують чинити опір. Інколи це гучно, як жовта стрічка, зла мавка. Інколи це тихі, поодинокі історії, більшість з яких ми навіть не чуємо. Ми навіть не розуміємо, що ця людина зробила, і ця людина нам може розказати тільки по поверненню додому. Але я точно знаю, що ці люди не здаються і показують окупанту, чий це дім в дійсності. Тож, підсумовуючи, я хочу сказати, що сьогодні ми як суспільство мусимо боротися і за цих людей також. Дякую. Дуже дякую, Ленія. І виразно, і такі історії. На жаль, історія про пані Довгополу, яка може вийти із в'язниці, коли їй буде 82 роки, і коли ми кажемо сумнівом, чи вийде вона, ми не маємо забувати, що і значно молодші люди
у російському ув'язненні не мають аж так багато шансів вийти з ув'язнення здоровими, цілісними і так далі. І тим не менше вони зберігають і цей дух, і спротив, і публікують свої історії після того, як вийшли. І ще дуже важливо, що сказала Ленія Ханум. Вона сказала, що знати, що на окупованих територіях нас підтримують, це дає силу. Ми часто думаємо, а чим ми можемо допомогти людям на окупованих територіях. А виявляється, що і вони нам можуть допомогти. Це дуже важливе знання. От у мене є, наприклад, дуже близький друг, він людина з інвалідністю, незряча людина. І після того, як його евакуювали із Харкова, він написав цілу інструкцію про те, як людина з інвалідністю, незряча людина, може допомагати тим, у кого інвалідності немає. Ми маємо думати про це. А питання в тому, що він, наприклад, краще орієнтується, у суцільній темряві і може допомогти тим, хто до цього не звик. І люди, які в окупації борються, вони можуть дати нам дуже цінні знання і навички, як чинити оцей повномасштабний спротив широкомасштабній ворожій агресії. Олександра Баркова, натхненниця цього мистецького проєкту. Я правильно її представляю? Правильно. Так. Ви вже 4-й рік розповідаєте про брата. І от на це і наша мисткиня звернула увагу. І я звернув увагу на те, як ви дуже уважно слухаєте те, що тут сказано. В основному киваєте головою. А коли хочеться похитати головою заперечно. Доброго дня, дуже як гучно. Я думаю, що почну з самого початку. Я думаю, що основний натхненник цього всього, що відбувається, це дійсно Богдан, не я. Тому я несу його історію і насправді дуже вдячна за можливість бути тут, за можливість слухати. І насправді все, що я слухаю зараз, я з усім згодна. І вдячна за кожну можливість говорити через те, що це дуже розголос, це дуже важливо. Ми є голос Богдана тут. Не лише я, всі ми, всі люди, які свідомі українці. І я дуже вдячна за цей проєкт, який поширився і на Берлін. Я нещодавно повернулася якраз з Берліну і вперше побачила на власні очі. Мені було дуже важливо дуже важливо, щоб цей арт на мурі, він зберігся до того, як я доїду вже до того Берліну. І я його дійсно побачила на власні очі і побачила виставку, повноцінну, класну виставку в музеї Checkpoint Charlie. Я не знаю, не існує слів вдячності таких, щоб описати весь спектр того, що я відчула. І я знаю, я передавала Богдану інформацію про те, що відбувається. Я розповідала йому і про виставку в Берліні, і про всі прояви нашого спротиву тут і боротьби за нього. І він вражений, насправді, через те, що напевно, я думаю, що ми тут можемо звернутися до цього образу сироти, який він транслював все своє життя. Він дійсно був позбавлений батьківської турботи і опіки з самого дитинства. У нього була лише бабуся, власне, з якою він в 2014 році і залишився в Криму, не виїхавши від окупації. І цей образ сироти, він його і несе і досі в собі. І я пам'ятаю наші перші листування, коли ми нарешті дізнались, теж за допомогою розголосу, насправді, дізнались, де він знаходиться, що він живий. Перший лист, який я від нього отримала, у відповідь на свій лист, він був дуже вражений, що взагалі про нього хтось говорить. І я думаю, що його вчинок, ми спочатку почали цю всю розмову з питання, як він наважився. І я думаю, насправді, що це був імпульс. Він людина з гострим відчуттям справедливості, і це був дуже
потужний імпульс після того, як він побачив, що творили росіяни в Бучі і Ірпені. І я досі не впевнена до кінця, Лінія підняла дуже правильне питання, чим він керувався і чи б розумів він, чим це все може закінчитись. Тому що 100% це був імпульс, і для нього це, поки ми вперше не вийшли на зв'язок, для нього було повністю зрозуміло, що він залишився сам і залишився без підтримки. Тобто, як йому було, умовно, звично за все життя дитині, яка росла без батьків. Ось. Олександро, ви кажете про перший зв'язок, а коли востаннє ви від брата вістку отримували, і що відомо про його нинішній стан і настрій? Це насправді дуже складне питання наразі, тому що ситуація погіршується. Якщо ще півроку тому на подібних заходах я казала, що у нас є дуже велика надія на його здоров'я, на його молодість, на те, що там навіть порівняно з іншими політичними в'язнями він зараз почувається більш-менш нормально фізично, то наразі ситуація кардинально змінилась. Він хворіє, в нього багато різних незрозумілих симптомів. Я розумію, з чим це пов'язано, тому що ті умови, в яких він перебуває, постійні катування, які не завершуються, просто їх не виводять на вулицю, навіть там вже впродовж більше року він не бачив сонячного світла. Це жахливо. Це жахливо впливає на імунітет, на здоров'я, на стан. От завдяки в принципі, можливості регулярного листування, хоч якогось, насправді і це питання зараз дуже ускладнене, але завдяки нашому листуванню постійної підтримки зв'язку, він морально почувається більш-менш нормально. Але фізичне здоров'я зараз здає. І от навіть розкажу вам про конкретну ситуацію. Одна з проблем, з якими він зараз стикнувся, це зубний біль. Йому треба видалити зуб. Це, в звичайному житті це абсолютно побутове, звичайне питання. Ось. А там просто він терпить, він сидить і терпить через те, що він розуміє, що звернувшись до місцевої, умовно, стоматології, в якій працюють просто такі самі ув'язнені, як він, але росіяни, це просто катівня. Тобто, коли ти йдеш видаляти зуб, тобі не видалять зуб, тобі видалять інший зуб, тобі зроблять це без анестезії, тобі над тобою будуть знущатись. Тобто людина, український політв'язень, він просто не має вибору іншого, як терпіти цей біль. Ось, але це, тільки те, що на поверхні, бо проблеми зі здоров'ям набагато зараз глибші. Ми зараз поки не можемо розголошувати, але таке тривале перебування в ув'язненні, воно дало свої результати, і, в принципі, те, чого росіяни і добивались. Написати листа кримському політв'язню – це легко, написано на цій листівці. З одного боку, легко. Тут навіть є порада, як використати для цього штучний інтелект. А з іншого боку, важко. Тому що писати такі листи, не згадуючи, не уявляючи, що ці люди ходять, неможливо. І це важко і тяжко. Стисло, Олександро, бо мені не терпливиться ще й Людмилу Шевченко залучити до розмови. Наскільки реагує Богдан, коли отримує, якщо отримує листи від інших людей, а не від вас? На додачу до тих, що пишете ви. Богдан дуже цінує це, насправді. Я пам'ятаю нашу першу розмову про це, загалом про підтримку. Він був впевнений, що за місяць-два після його ув'язнення, коли він вже прийняв той факт, що за нього тут борються і про нього знають, він був впевнений, що все стихне. І зараз, коли він отримує вісточки про те, що тут насправді відбувається, що про нього не забувають, коли він отримує тим паче фізичні листи від людей, він... Я думаю, що він навіть до кінця не може повірити, що це справді настільки... це, якщо ви не знали, це політв'язень, якому реально найбільше пишуть листів. Тобто в нього постійно пошта переповнена. Він і Апас Куртамет. Ось. І вони навіть колись сиділи в одній камері у Владимирі. У Владимирі, до того, як Апаза перевели в Нижній Новгород. І вони про це спілкувалися, і обоє не могли повірити, що таке відбувається. Тому що коли ти знаходишся там, і коли тобі кожен день кажуть, що ти нікому не потрібен, ти просто
Україна про тебе забула, то отримувати фізичні докази того, що це не так, це вкрай важливо. Отже, QR-коди, але насправді напишіть самі. І ще чому це нелегко? Тому що потрібно писати так, щоб не позамазувала тюремна цензура. Там практично 3/4 того, що хочеш написати не можна. Не можна писати українською або кримсько-татарською. Має бути написано російською. Але все одно напишіть, будь ласка. І отим 3-4 людям, бачите, як у мене вже зростає, то казав 1-3, тепер 3-4, яким будете про сьогоднішню зустріч розповідайте, теж порадьте написати листи. Людмила Шевченко, Кримсос. Люди дуже серйозні і люди, які постійно працюють над тим, щоб ми не забували. Тут, до речі, казала Лініє Ханум про повернення додому, а ми ще можемо і по-інакшому сформулювати повернення дому. Свого часу кримські татари майже повернули собі дім. Україна не дуже сприятливо ставилася, м'яко кажучи, до того, що вони повернулися на батьківщину. І це одна з причин, чому проти нас так безжально працює ворожа пропаганда і так далі. Вони використовують те, що ми неправильно робили в своїх взаємовідносинах. Але ми наступного року в Бахчисараї чи коли? Тільки серйозно. На жаль, я не можу сказати точну дату, але я впевнена, що це буде. І коли мені кажуть, що Крим вже так давно окупований, я кажу, що 11 років це давно, але важливо пам'ятати, що за ці 11 років спротив в Криму не зник, а на сьогоднішній день наші моніторинги показують, що він навіть збільшився. Якось логічно подумати про те, що окупаційна влада за 11 років знищила всіх тих, хто був незгодний з окупацією. Цифри, про які казала пані Оля, якраз показують, що ні, не знищила. І що насправді в Криму навіть при такому тотальному політичному переслідуванні все одно є люди, які хочуть повернення нашого дому додому. Я можу сказати про тенденції мовою цифр. В мене їх трохи тут є, і важливо розуміти, що за останні роки переслідування незгодних в Криму посилилося. Чому ми думаємо, що воно посилилося? Не тільки через те, що збільшились цифри. Якщо ми раніше казали про 200 політв'язнів, то тепер їх мінімум 500. Хай вони не верифіковані, ми не знаємо їх прізвищ або не маємо точної інформації про суди чи про статті. Але ми точно знаємо, наприклад, що посилилися репресії проти жінок. Якщо говорити про загальну цифру, то з 2014 року окупаційна влада в тимчасово окупованому Криму переслідувала 60 плюс справ було проти жінок. Але важливо розуміти, що, по-перше, першою справою за статтею Кримінального кодексу Російської Федерації 205.5 це участь у терористичній організації або таку організацію, заснування такої організації до 2024 року за цією статтею переслідували тільки чоловіків.
За останній рік мінімум одна жінка вже має таку статтю і переслідується саме за це. І важливо ще порівняти дві цифри. З цих 60 плюс справ проти жінок аж 50 справ, починаючи з 24-го року. Тобто менше 20 справ до 24-го року і 50 після 2024 року. Також важливо ще розуміти, що окупаційна влада в Криму використовує такі статті, як держзрада, як тероризм та екстремізм для того, щоб криміналізувати будь-який спротив. Просто для того, щоб навіть за релігійну діяльність кримських татар або за якісь побутові протести переслідувати людей і давати їм оті важкі, страшні 20 років плюс. Можна ще сказати, що навіть адміністративні провадження, про які ми говорили, там, починаючи з 2014 року, вони теж зараз посилилися, тому що кожна адміністративна справа, наприклад, оця нова стаття про дискредитацію російської армії, вона несе за собою спочатку, це адміністративна справа, вона несе за собою штраф, але потім окупаційні суди роблять все для того, щоб цю людину переслідували далі і щоб в кінці кінців на неї відкрили кримінальне провадження. Можливо, на прикладі Богдана Зізи або на прикладі інших політв'язнів кримських можна підтвердити ще таку тенденцію. Російська окупаційна влада вивозить політичних в'язнів з Криму в далекі регіони Російської Федерації. І робить це для того, по-перше, це порушення прав людини, але ще є важлива мета у російської окупаційної влади. Вони роблять це для того, щоб ці люди не мали ніякої підтримки від своїх рідних, тому що доїхати з Криму кудись далеко в Російську Федерацію це не так просто. Якщо взяти до уваги, що, наприклад, це родина кримських татар, де чоловік вже не приносить додому грошей, а в сім'ї 10 дітей, то виділити дружині кошти на те, щоб з'їздити дуже-дуже далеко і відвести передачу, або просто побачити свого чоловіка, це насправді фактично майже неможливо. Тим більше, не маючи ніякої підтримки від зацікавленої сторони з неокупованої території України. Також можна сказати про те, що з'явилося новим після 2022 року в Криму. Тепер порушується право людей на добровільне підписання контракту. Тобто на сьогоднішній день з Кримського півострова в так названій СВО воюють наші колишні громадяни. Вони вважають їх нашими колишніми громадянами, але ми точно знаємо, що це, на жаль, українці, яких примусово заставили підписати контракт або просто мобілізували. Важливо ще, мабуть, сказати про таку тенденцію, яка теж з'явилася ось буквально недавно, останні роки. Це повторне ув'язнення політичних в'язнів. Наприклад, ми знаємо 2 випадки звільнення політичних ув'язнених за станом здоров'я, яких після звільнення знову затримали. І насправді це дуже страшно, тому що людина, яка незряча, отримала звільнення саме за станом здоров'я, або людина, яка має онкологію, отримала
звільнення з ув'язнення за станом здоров'я, дуже-дуже швидко знову була ув'язнена. Ми можемо говорити про так звану російські правила, коли вони вважають, що люди, які живуть в великих військових центрах, в Сімферополі, в Севастополі, є свідками якихось військових дій або військової інформації, вони завжди під таким негласним наглядом, і вони завжди мають таку дуже-дуже погану, дуже-дуже поганий приклад того, що вони можуть бути затримані просто за те, що вони пройшли по дорозі, де проїхала військова техніка. На жаль, це теж тенденція останніх років. Мене вражає, як люди, які роками працюють на полегшення долі цих людей, з якими працюють, які роками отримують відомості і, здавалося б, мали вже звикнути до цього, все одно хвилюються, коли розповідають про це. Це ознака того, що як і коли ви пишете листи політв'язням, ви переживаєте це, ви переймаєтеся цим. Дякую вам за це. А тепер, будь ласка, мікрофон пані Ользі, тому що одним із видів спротиву, хоча дехто його так не розглядає, є насправді виїзд з окупації. Це позбавити окупаційній влади себе, не дати використати себе як ресурс. От ми щойно чули від Людмили Шевченко такі приклади, коли наших людей мобілізують, вони воюють проти нас і так далі. Як часто до вас, до представництва, а думаю, що і до вас особисто, звертаються люди, які виїздять, хочуть покинути окупований Крим, просять про допомогу. Можливо, у вас є якась інструкція, як це зробити. І що ви можете порадити для самозбереження тим, хто залишається під окупацією? Зрозуміло, що це доволі складне питання. І частина інформації, частина наших дій, вони є публічними, частина є непублічними. І якусь інформацію під запис я не можу давати. Але, скажімо так, коли питають про спротив іноземці, і особливо, коли збільшилася кількість по адміністративним переслідуванням за так звану дискредитацію Збройних сил Російської Федерації або через інші статті, питають, а як же ж там спротив? А я йому говорю, що спротив – це завжди двостороння дія. Не можна очікувати від людей збільшення спротиву, не надаючи підтримку з іншого боку. Не тільки з боку України, бо спротив, який відбувається в Криму, він потрібен усім. Для того, щоб не виникало тих питань, які зараз виникають в так званих перемовних процесах. І ми допомагаємо людям виїжджати з тимчасово окупованої території, робимо це не публічно, робимо це максимально безпечно через надання можливості оформлення документів уже в закордонних дипломатичних установах, бо зрозуміло, що більшість таких людей може не мати українських документів внаслідок неможливості виїхати на підконтрольну територію України. Якщо говорити про цифри, ми закриваємо загальну кількість звернень щороку десь близько 3,5 тисяч. Близько 200 звернень – це консультації взагалі про те, що люди хочуть виїхати. І менша частина – це з тих, хто дійсно нам повідомляє, що він виїхав, або, наприклад, звертається за тим, щоб ми прям супроводили людину. Звичайно, що міграція і виїзд тимчасово окупованої території залежить від дуже багатьох чинників. Коли Україна мала можливість вчиняти більш активні дії стосовно Криму, виїздів було не так багато, бо був вищий рівень очікування звільнення окупованої території. Коли починаються розмови навколо різних форматів
завершення війни між Росією і Україною, частина людей вже те, про що вони нам говорять, вони приймають для себе рішення поїхати, оскільки в них вже немає внутрішнього ресурсу чекати на завершення і звільнення окупованої території. І вони розуміють, що через їхню позицію, через їхні публікації вони вже є під пильним наглядом різних правоохоронних органів на окупованій території. Зважаючи на те, що Російська Федерація вже побудувала багато фільтраційних центрів, ми бачимо, що багато людей, які пересуваються або в межах окупованих територій, або, наприклад, хочуть виїхати з окупованої території на підконтрольну територію, вони так чи інакше будуть підлягати фільтраційним заходам. І це також, тобто для мене зараз ідентифікація така, що виїзд з окупованої території – це фактично шлях в один кінець. Тобто людина виїжджає, розуміючи те, що вона вже більше не повернеться. Бо коли, наприклад, ми супроводжуємо, це трохи відступ, але мені зручніше говорити на прикладах, коли, наприклад, починається вступна кампанія, для того, щоб привезти дитину з окупованої території, має їхати хтось один із батьків. Бо дитина, може, вона неповнолітня, там, наприклад, 16 років, і має хтось її супроводжувати. Це означає, що один із батьків привезе цю дитину і потім поїде назад. І коли люди повертаються назад, там починається ще більша перевірка фільтраційна, ніж коли людина їхала з окупованої території на територію підконтрольну України. І що там буде знайдено в телефоні, де буде відслідковано покладений лайк на певний пост, це не зрозуміло. Але те, що відбувається тотальне залякування, це воно так і є. Виїжджають цілими родинами, вивозять дітей різного віку, бо розуміють, що майбутнього у Російської Федерації, у окупованих територій, у складі, під контролем Російської Федерації немає, бо Російська Федерація повністю перейшла на військові рейки, вони збільшують фінансування саме військової цієї частини. І зараз, наприклад, якщо я завершу. І зараз, коли ми говоримо... Ні, це я показав, наскільки мені цікаво вас. Добре. Бачите, які ми всі дисципліновані. Ви тільки ми такі оп. І коли ми зараз говоримо про те, що про майбутнє, говоримо про дітей, є два варіанти. Один – це вчитися в російських навчальних закладах без можливості доступу до європейських партнерів, європейських можливостей, потужностей, або йти в армію. І це те, що ми комунікуємо міжнародним партнерам вже в питаннях більш широкого обговорення стосовно окупованих територій, про те, що ці території використовуються як мобілізаційний ресурс, на жаль, про те, що там немає майбутнього, а ті, хто хочуть вкладати і давати своїм дітям майбутнє, вони виїжджають і вивозять свої родини. Тому конкретні цифри назвати не можу, вони є приблизними, бо людина може і нам і не повідомити після отримання консультацій, але от з 2022 року, кожного року ми отримуємо велику кількість звернень про те, як виїхати. Консультації у нас є, вони відкриті, якщо, тобто можна прочитати на сайті, але якщо вже якісь конкретні, то у нас є колеги, які просто супроводжують цих людей, або, звичайно, є ті випадки, коли супроводжую або я, або інші колеги. Дуже дякую, пані Ольго. Зараз ще одне запитання до Лінії Умерової, а потім готуйтеся, ставитимете запитання ви. Лінія і Ольга щойно про це згадала. От ви, яка сама пройшла цю репресивну російську машину, після звільнення багато зусиль докладаєте до адвокації справ українських бранців і бранок, звісно, за кордоном. Як люди за кордоном реагують на вашу історію, на історію наших інших людей, ув'язнених і звільнених, ув'язнених і незвільнених, і тих, хто постійно під загрозою того, що їх заарештують і кинуть до в'язниці? Дякую за запитання, бо переважно
не більшість, але напевно половина моїх поїздок. Люди за кордону не розуміють проблеми з політв'язнями і проблеми з людськими правами на окупованих територіях. Ну, наче війни немає, а бойові дії не йдуть, то чого ви скаржитесь? Загалом, ну, все має бути добре. Але ти сідаєш і їм пояснюєш на прикладах, якусь статистику проводиш, пояснюєш ситуацію, розказуєш навіть ту саму історію Богдана Зізи, який начебто, ну, в нього була мирна акція, яку, ну, максимум за вухо можна було притягнути як за хуліганку якусь, але йому дали як терористу 15 років ув'язнення, і ти розповідаєш, що таких довгих термінів абсолютно ні за що в нас дуже багато. І для них це відкриття. Особливо навіть в країнах Європи і навіть от на 3-й рік війни для них було здивування, що, ну, як так? Ну, бо бойові дії вони розуміють, а людські права – це все одно не така популярна тема, якось так. Але я хочу сказати, що коли ти розказуєш історію, особисту історію, люди бачать не статистику суху в новинах, а бачать дійсно людину, яка була там, зараз повернулася додому, і от сидить перед тобою жива людина, і ти їй розповідаєш, що зараз дивіться, ви можете розповісти про те, що ви зараз почули, побачили десь в себе в новинах, десь в соцмережах, написати лист політв'язням, включати їх в дію. Це працює дуже добре, і я по відгуках людей, з якими я спілкувалася в своїх закордонних поїздках, розумію, що люди так інформуються краще, розповідають друзям, і відповідно, да, суспільство знає більше. Нам важливо, щоб міжнародне суспільство теж було включене в цю проблему, тому що всі обміни, які відбуваються, повернення, які відбуваються зараз людей, відстоювання прав людей, коли банально не привозять лікаря або ліки не віддають людині. Дуже складно тиснути на Росію нам одним українцям як суспільство. Нам вкрай важлива міжнародна підтримка в цьому питанні. Дякую, Навіть серед дякую, обмінів Лілія, і дякую, Да. і дякую за те, що зараз ви ще одну важливу тезу виголосите. Так, Ну, є у нас тут навіть проблеми якщо зі ви зв'язком, бачили так от. обміни, вони не відбуваються з Ми вже домовленістю. знову вас чуємо. Ми вже України. знову вас чуємо. Алло, я пропала? Я думаю, що ми зрозуміли і відчули те, що ви хочете сказати. Дякуємо. Побудьте ще з нами, можливо, відновиться зв'язок. Так от я навіть збільшую свою до вас прохання і пораду, коли ви будете розповідати 5 людям про те, що ви тут дізналися або почули знову, нехай бодай одна людина із цих 5 буде іноземка чи іноземець. Це теж дуже важливо. І, до речі, не обмежуйтесь в спілкуванні з-за кордоном англійською мовою. Мобілізуйте свої знання французької, німецької, турецької, арабської, якої тільки можна. Це дуже важливо. У світі не всі розмовляють англійською мовою і не всі її, до речі, люблять. У нас зараз ще будуть запитання до наших учасниць від мене, але ви, ваші запитання, репліки, поради. Невже ніхто не хоче? Є. Я в першу чергу хотіла почати з того, що я дякую за запрошення на цей захід і взагалі, що він відбувся. А друге, сьогодні 10 грудня, Міжнародний день прав людини.
Це, звісно, не свято, тому що це насправді зазвичай про страшні речі, про щоденні порушення прав людини. І, на жаль, наша країна потерпає від цього масово ще з 2014 року. Але для мене це можливість відзначити і подякувати за роботу всіх, хто дотичен до захисту прав людини, тому що це далеко не тільки про правозахисників, яким я теж вдячна, це про журналістів, які висвічують ці проблеми, і я рада їх тут бачити, в тому числі тих, хто їздив і ризикував, щоб ми знали про те, що відбувалося в Криму. Це колеги з державного сектора, як команда представництва президента і багато інших, хто на своїх посадах захищає права людини. Це наші представники мистецтва і багато інших людей, які докладаються на різних рівнях. І це рідні, які борються за звільнення своїх, як Саша за свого брата. І ті, хто звільняються, як лінії, і докладають потім зусиль для того. Ви насправді теж боретесь за права людини, за відновлення цієї справедливості, за повернення цих людей, за те, щоб нарешті ці тортури і катівні колись закінчились. Тому в першу чергу я хочу вам всім подякувати. А друге, якраз, пан Андрій, ви повертали нас до питання міжнародної арени. І користуючись можливістю, от я тільки повернулася з Генеральної асамблеї ООН, там були різні заходи, в тому числі за участю колег із Кримсос, і зі ЗМІни, із регіонального центру з прав людини. Ми працювали для того, щоб відбулися голосування за дві важливі резолюції. Одна, на щастя, проголосована, це за повернення українських дітей. Друга буде голосуватися 15 грудня, вона голосується щорічно, це за окуповані території. Власне, яка для нас є якраз тим міжнародним сигналом, в першу чергу, про людей на окупованих територіях, хоча вона називається про території. І я про це хотіла сказати, що сьогодні от той страшний виклик, який перед нами стоїть навколо так званих перемовин про мир, як хтось називає. Я думаю, задача всіх нас сьогодні показати, що мова йде не про території, які, безумовно, для нас важливі, а мова йде про людей. І всі ми, там, де ми можемо, як ви казали, де б ви не були і на якому вокзалі за кордоном ви не стояли, говорить про наших людей, про різних. Ті, які за кордоном виїхали, вони теж багато роблять для того, щоб допомогти нам, тим, хто залишається тут. Це ті, які залишаються в катівнях, в тюрмах. Ми маємо говорити усюди про наших людей. Це різні приклади. Це може бути навіть ваша сусідка, яка, попри все, вночі, без світла, намагається прибрати під'їзд. Це про незламність. Але головне, що це ті історії, я хочу подякувати колегам з Кримсос і всім, хто долучився до цього проєкту, що ви привертаєте увагу якраз до людей. До історії Богдана Зізи, Оксана Синенджук, українська філологиня, яка отримала 15 років, кримськотатарський правозахисник Умір Усін Куку, який сидить вже майже 10 років. Це кримськотатарський активіст Сіран Саліїв. Це Володимир Ананєв, який найстарший серед всіх нам відомих політичних в'язнів, який просто захищав права кримчан, будучи при цьому не кримчанином. Але зараз він теж за ґратами і судиться в Ростові. Цих історій, на жаль, сотні. І я дякую, що ви привертаєте увагу саме до цих історій. І Богдан – це дійсно потужна людина. Коли його тільки викрили, це навіть не було затриманням. Ми теж його шукали, і його спочатку ховали в ізоляторі в Євпаторії, потім багато де катали, намагалися сховати від адвоката, нарешті привезли в СІЗО Сімферополя. Але ховали для того, щоб зламати. Щоб зламати, він не зламався. І знаєте, що, і останнє, на чому я поставлю крапку, він не просто не зламався. Цю страшну долю, яка йому випала, він перевернув на захист. Кожне засідання слова він називав імена. Він декламував українські вірші і називав імена кожного і кожної, яких він знав, які сидять і проходять цей страшний поручним шлях. Тому оце дійсно та незламність, за яку він бореться. Я йому дуже вдячна, я сподіваюся, що він точно почує колись. І мої щирі слова підтримки, Саша, як завжди. Дякую, Ольга. Ще хто хоче висловитися? Так. Тоді запитання є ще? Ні? Нема? Мисткиня мені подала. Ні, ви, само собою, ви будете говорити. Коментар до того, що ми почули від Ольги Скрипник, а потім запитання від мене. Будь ласка. Я би хотіла подякувати за ці слова і відповісти на те, що сказала пані Ольга, таким питанням, які найчастіше задають митцям. Що вас надихає в мистецькій діяльності? Мене надихає ось це, те, що сьогодні відбувається. Мене надихає спротив, мене надихає незламність і мене надихає
те, наскільки сильні, наскільки чесні, правильні люди знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Ось це і є джерелом натхнення. Я слідкую за діяльністю правозахисних організацій, я їх всі, думаю, що всі знаю. Я читаю, підписана на вас, ваші коментарі та розмови, інтерв'ю Ліньє Умєрової. Я намагаюся потрапити на заходи, де буде Саша Баркова говорити. Обов'язково дуже давно слідкую за діяльністю представництва президента України в Криму і вдячна пані Ольгі Корішко за все, що вона робить зараз. Оце сьогодні моє натхнення для мистецької діяльності. На жаль, сьогодні навіть кримський пейзаж по відгуках моїх старих клієнтів сприймається як щось політичне. Після 2014 року, коли ми пропонували в мистецькій діяльності придбати пейзаж з зображенням Криму, люди на це реагували. Ти знаєш, це така сумна тема, ми це брати не будемо, бо це Крим, він окупований. Але ж це неправильно, Крим – тема для натхнення сьогодні для мене. Я дуже дякую за діяльність тих людей, які сьогодні зібрались. Вона неймовірна, і за підтримку, і за те, що я сьогодні можу тут бути зараз із вами. Шановна мисткиня, говорячи про те, наскільки мистецтво здатне і насправді вражає тих, хто дивиться, слухає, сприймає, трактує, де межа, на якій потрібно зупинятися, щоб не краяти душу аж так, що це може викликати зворотню реакцію. Та такої межі немає. Навпаки, сучасне мистецтво, воно привертає увагу на себе. Ми маємо бути різкими, чесними і відвертими. Ми маємо говорити те, що ми хочемо сказати, та сподіватися, що люди не закриються. Але вони можуть закритись, вони можуть сказати на щось красиве, умовно, кримський пейзаж, що це жахлива тема для них. А хтось з людей, навпаки, на зображення катувань, на картини, де зображене катування політв'язнів, вони можуть сказати, що це сильно. І навіть захотіти таку роботу до колекції, якщо ми говоримо про мистецтво, яке залишиться далі з нами. Хочу сказати, що коли я створюю стріт-арт роботи та мистецькі роботи, присвячені Богданові Зізі, в проєкті для сироти, деякі люди відвертаються і плачуть, вони кажуть, вони не можуть винести цього болю. Та насправді, ось сьогодні була тема, яку також, пан Андрій, ви озвучували, про людей з інвалідністю, які надихають, і дивлячись на силу яких, і ми наче стаємо сильнішими. Це для мене також близька тема, у мене були проєкти з дітьми з інвалідністю. І це насправді шалена сила, яку просто треба вміти сприйняти. Така ж сама сила є в наших політичних в'язнів, в їх історіях. І ще більша сила в тому, наскільки це все разом в нашому суспільстві резонує, як долучаються правозахисники, як долучаються громадські організації, і вони не здаються роками. То як вони тримаються? Вони тримаються, вони беруть живлення від ось цієї сили спротиву. Звісно, це складна тема, але давайте рухатись далі, але давайте відкривати серця та радіти тому, що ми сьогодні маємо. Я сьогодні жива, я сьогодні я на волі. Коли я почула історію Богдана, те, що він хотів донести, головне – це бути почутим. Він хотів, щоб українці та іноземці просто знали, що Крим чинить спротив. Ось цей пункт, я подумала, я можу це зробити. Я можу донести, я можу розповсюджувати інформацію про те, що він зробив. Так як він би хотів бути почутим. Він би не хотів бути іменем, яке забудуть за день, от як Олександра розповідала. Я думаю, що ні ім'я, ні діяльність, ні значення Богдана Зізи ми не забудемо, але ми можемо щодня, гаразд, щотижня, відкривати щось нове. От я сьогодні відкрив для себе нове, зізнаюся, а я не знав, яке справжнє прізвище Богдана Зізи. Я ще й думав, яке цікаве прізвище Зіза. А виявляється, Азізов. Так, він... Ні? Олександра. Це трошки заплутана історія. На початку його прізвище Зіза по паспорту. І на початку, коли ми
вносили інформацію в інтернет, в Вікіпедії хтось написав Азізов. Напевно, через те, що в нього є прив'язка до кримсько-татарського коріння, але насправді Азіза – це теж кримсько-татарське прізвище, тому це не його прізвище. От бачите, це зіграла моя схильність до стереотипного мислення. Там справді написано, що за паспортом Азізова. А я думаю, як за паспортом, то це і є справжнє прізвище. А насправді за паспортом може бути і не справжнє прізвище. Але це те, що ми це з'ясували, підтверджує те, що я сказав на початку. Щодня, щотижня дізнаватися щось нове. Думав, що дізнався одне, дізнався інше, але ж дізнався. А у мене запитання ще до нашої мисткині. Дилетантське таке запитання. Ми тут посилалися на зображення сироти, і в такій гамі, і за тих умов, які ми зараз знаємо, це трагічне, гаразд, драматичне зображення. Уявімо, що обставини змінилися. Немає, так? Так. І це просто хлопчик, який відпочиває. Може таке статися в мистецтві? Може статись. Я пофарбувала його костюмчик в такі тюремні кольори, знаєте, з американських фільмів. Але ж в Богдана цей хлопчик був вдягнений в таку футболочку фіолетового кольору і виглядав як нормальний хлопчик, не ув'язнений. Тому я дуже сподіваюся, мені б дуже хотілося попрацювати з Богданом, коли він буде на волі, і я мрію з ним побачитись. До речі, ще хочу сказати, він пише фантастичні роботи зараз за ґратами, які заслуговують на виставку. І так, його одяг зміниться. І це буде хлопчик, який відпочиває десь в квітах, десь в якомусь гарному місці і просто заснув в такій позі. Це було б супер. Десь в такому гарному місці, та в квітах, і тут іде зразу алюзія на метеликів. А про метеликів писав Богдан Зіза в одному з листів, що він вірить, він знає. Та, власне, його дія – це той самий рух крил метелика, який здається дуже-дуже маленьким. Але з часом виявляється, що він лежав у корінні, у джерелі того, із чого виросли великі зміни. У нас залишається 3 хвилини буквально до закінчення трансляції. Починаючи із Людмили, підбиття підсумків по 45 секунд. Дуже швидко скажу. Ми з 2014 року правозахисна організація, і наші звіти, наші дослідження, наші якісь аналітичні матеріали дуже важко доносити до людей звичайних. Чому? Тому що це, мабуть, не дуже цікаво. Але завдяки мистецтву і завдяки нашим митцям ми доносимо такі складні, важкі і дуже неприємні речі до тих українців і навіть іноземців, яким не цікаві цифри, не цікаві аналітичні звіти, не цікаві дослідження, але їм цікаве мистецтво. Тому дякую мисткині Хану і тим митцям, які з нами співпрацюють, за те, що вони роблять інформацію про права людини, про порушення прав людини доступною всім людям. Людмила Шевченко, координаторка Кримсос. Олександра. Та я приєднуюсь до ваших слів. Насправді, я точно знаю, що Богдану дуже приємно і цінно те, що наш спротив і боротьба наша за нього відбувається саме шляхом мистецтва, тому що це величезна частина його самовираження, його життя. І він дуже вдячний, правда. Олександра Баркова, сестра Богдана Зізи, і я додаю правозахисниця. Це дуже важливо. Пані Ольго? Я думаю, що гарно завершувати на темі натхнення. Воно проходить такою наскрізною лінією. І говорячи, я, напевно, єдина, хто не говорив про Богдана, і я думаю, що варто сказати про те, як він надихає нашу команду. В цьому році в 2 самітах Кримської платформи перед тим, як розпочиналася основна частина, показували відеоряд. І на кожному з них була частина про Богдана,
про те, як він обливав жовто-синьою, жовто-блакитною фарбою ці кляті окупаційні двері, і ми показуємо обличчя спротиву усім, користуючись тими інструментами, які ми маємо. Також Hate Speech написав пісню «Голос», яка присвячена Богдані Зізі і розповідає його історію. Це про те, що чесний, відвертий, хоробрий спротив надихає усіх, не тільки митців, але й насправді тих людей, які з цим працюють, і особливо нас, які працюють з цим вже більше 11 років. Ольга Куришко, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим. І підсумок все ж таки від вас. Я хочу подякувати та сказати, що для Богдана Зізи я би дуже хотіла, щоб ці виставки, які ми зараз робимо, стали частиною його професійного резюме. Для художника це дуже важливо. Ми сьогодні дуже багато говоримо про захист прав, в тому числі в Україні, ветеранів та військових. Я знаю дуже багато людей зі сфери мистецтва, які займаються не мистецтвом, а спротивом. І формувати сьогодні їхнє професійне резюме як митця, мені хочеться долучитись до цього та побажати Богдану швидшого звільнення. Без коментарів, пані і панове. Ну і, звичайно, іноді мовчазною, іноді не дуже мовчазною учасницею цієї програми була аудиторія. Моя порада вам на майбутнє. Нехай вам Ольга Скрипник править за взірець не тільки у повсякденній правозахисній і іншій діяльності, а й в поведінці на подібних заходах. Треба використовувати кожну можливість заявити про те, що ви вважаєте важливим. Дуже дякую. Боротьба триває.